Обласний гуманітарний штаб тимчасово призупинив роздачу продуктових наборів, що видавались у запорізьких міських пунктах. Про це повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. Справа в тому, що пакувальний центр, який знаходиться у місті Дніпро, у якому формуються ці набори, не здійснив відвантаження до Запорізького обласного штабу. Про поновлення роботи міських пунктів видачі гуманітарної допомоги ми додатково вас проінформуємо. Будь ласка, слідкуйте за подальшою інформацією. Загалом з гуманітаркою в Запоріжжі кояться дива. Наші знімальні групи побували в кількох пунктах видачі цієї допомоги, аби розібратися, чому так багато негативу від отримувачів цих пакунків. По-перше, сам продуктовий набір, що видають у гуманітарних центрах Запоріжжя, викликає у місцевих та переселенців обурення. Незрозуміло, чому одним харчі в пакетах, а іншим в коробках. Набір продуктів теж різниця. Та видають і на тому спасибі, кажуть люди. Виходили із коробками, із пакетами, потім стали виходити тільки з коробками. Всередині крупа, кава, тушонка, цукор, сгущенка, мука, вермішель. Гуманітарка в ящичках – непогана гуманітарка, там все є. А дали один пакетик вмісто коробочки, а там в пакетикі пів коробочки. Немає багато чого. Коробки чи пакети? Де більше? Окрема історія гуманітарної епопеї. У штаб і райони вже звозять все розфасоване. Що всередині, ніхто не знає. Що ми отримали, те і видаємо. От вчора залишилися пакетики, ви бачите їх на столах. Вони зараз доотримують, хто зайшов по черзі. І далі вже піде, що у нас коробочки, в яких ми не знаємо, що там. Ми не бачимо, ми не відкриваємо. Хіба що якась коробка відкрилася, ми десь поламалася, ми її підклеюємо. Ну, ось отак. Тобто, який є товар, він видається. Не вибирається. Чи то одній особі одне, чи то другій. І як доводить наш експеримент, наповнення дійсно різне, бо принцип фасування нікому не зрозумілий. Ходило так, що наші знайомі отримували, і там був різний вміст дуже. Навіть вміст пакетів різний. Була одна олія, в одному маленька, в іншому велика. В одному пакеті було згущене молоко, в іншому немає. Були й такі випадки, правда. Мої знайомі таке отримували. Пакети справді відрізняються. Звичайно, я не знаю, що зараз. Хочете, давати відкриємо, подивимось. Мені самі просто цікаво. Печиво, борошно, цукор, макарони, каша швидкого приготування, тушонка, олія, згущене молоко, кава. Візуально коробка більша за пакет. В обласній адміністрації намагаються пояснити, гуманітарка може бути запакована по-різному. Є в брендованих пакунках, адже через це пакування рашисти не пропускали її на окуповані території. А тепер логістичне ноу-хау. У Дніпрі, куди доставляли із Запоріжжя гуманітарку на фасовку, а потім знову відправляли назад, стався збій. Пакети скінчилися, а разом з тим і видача допомоги. Втім, запевняють, відновлять. А от сама організація видачі гуманітарки в Запоріжжі залишає бажати кращого. Адже цей процес відбувається у порядку живої черги. Біля дверей пунктів – велике скупчення людей. Я якраз 22 квітня у перший день отримувала. Тут був жах. Напевно, все місто було. Давали гуманітарку у порядку живої черги. Спочатку дві дівчини приймали з документами, потім їх три стало. Потім люди почали кричати, що в два закриють центр. Проте всім видали. Десь півтретю я отримала. В черзі була з 11 до півтретьої. Втім, ця черга не порівнюється з тим, як було на початку. Щоб хоч якось впорядкувати процес, люди самоорганізувались і створили списки. Та у семеняньок – дитя без ока, тому таких списків буває декілька. Траплялись випадки навіть продажу місць у черзі. Люди обурюються через таку невмілу організацію. Для розуміння, лише у Шевченківському районі понад 16 тисяч переселенців. І додайте сюди місцевих, які також потребують допомоги. В день приймають 600-700 осіб. Вона хоче почати список. Ось що сьогодні є, вони пройдуть. А потім новий список, щоб він йшов новий. Щоб люди даремно не стояли, як ми вчора. Ми прийшли, не знали, що тут є два списки. Ми задармо стояли. В свою чергу, в кожному штабі в районах намагається оптимізувати процес. Наприклад, в Шевченківському районі долучали квартальних та керівників ОСББ, які допомагали виокремити незахищені верстви населення. Втім, люди почали хитрувати, через що почалися задвоєння.
А є ще випадки, коли хтось отримає за себе, сусіда, родича і забуває якийсь документ. А ще у перші тижні у більшості пунктах видачі була проблема з комп'ютерами. На місцях вже самі намагались виходити із ситуації. У Шевченківському районі це вирішили оперативно. Ми питалися щось в ручному режимі для того, щоб більше людей прийняли. І вводили паралельно в комп'ютер, тобто в програму. Ну, при цьому всьому, потім уже на останні дні, послідуючі, не останні, а послідуючі дні, вийшло так, що вже хтось отримував. Тому ми виключно зараз працюємо з електронними носіями. Втім, люди вдячні за будь-яку допомогу, хоча дійсно її організація в окремих пунктах потребує уваги. О 5-й годині ранку приїхав чоловік, записався до черги. Вже зранку він був 259-й. Комендантська година закінчується о 5-й, а вже майже 300 чоловік записано. Швидко. Тут тільки кому дають перший раз. Люди стоять, приходять, стоять, займають очередь. На списочок пишуться і по порядку стають. Так що нормально все. У місті працюють державні штаби, де є і електронна черга, і кол-центр. Волонтери готові допомагати. Та чи почує їх адміністрація – питання досі відкрите.